Неприємний подарунок під ялинку підготували вінничанам облводоканал, Вінницягазбуд та Нафтогаз, піднявши тарифи на свої послуги та ціни. Вони почнуть діяти з 1 січня 2021 року. Так, приміром, водопостачання подорожчає на 61 копійку, а от водовідведення – на цілу гривню. Газ для побутових споживачів Нафтогазу здорожчає на 14%. Згідно повідомлення постачальника, замість 6 гривень 33 копійок, які вони платять за куб зараз, нова ціна становитиме 7 гривень 22 копійки. Це без врахування послуг з доставки. У Вінницягазбуті вартість блакитного палива підскочить ще вище – до 9 гривень 89 копійок за куб. Мотивують це впливом європейських ринків. А що ж до вітчизняного, то українцям пропонують обирати того постачальника, чий тариф вважають найвигіднішим.